Бій із бездоріжжям. В Івано-Франківську триває і вибірковий капітальний ремонт вулиці Хуткевича. Його розпочали ще торік, та тоді вдалося зробити лише частину. Нині, озброївшись спецтехнікою, підрядники працюють тут, не покладаючи рук. Уже відфрезерували асфальтне покриття та вирівняли нижній шар дорожнього полотна. Буде верхній шар, знов щебеново-мостикового асфальтобетону. Має бути розмітка, дорожні знаки. Ми сподіваємося, що цей ремонт прослужить не менше 10 років. Це дійсно якісний асфальт, якість перевіряли. Львівська лабораторія при Львівському політехнічному університеті перевіряла якість цього асфальту, підтвердили, що він відповідає всім нормам і навіть по параметру міцність десь вдвічі краще, ніж дозволяється норма. Одним відновленням дороги ремонт тут не обмежиться. Паралельно підрядники планують відреставрувати і тротуари. Щоправда, коли завершать, наразі не знають, бо усі роботи тут доводиться виконувати здебільшого борг. Та навіть тимчасовий брак фінансування, переконує народний обранець Руслан Марцінків, на заваді відновленню міських вулиць не стане. Мовляв, він та депутати з найбільшої фракції у міськраді вже 3 роки роблять усе від них можливе, щоб дорожня інфраструктура Івано-Франківська таки змінилася на краще. Ми надіємося, що незважаючи на велику кризу сьогодні в державі, на те, що приходиться фактично в місті Києві ходити оббивати пороги, щоб вибити ті кошти з державного казначейства, але все-таки ремонт доріг у місті Франківську відбувається. На 4 дороги є потреба в 5 мільйонів гривень. Вибито сьогодні приблизно 3 мільйони. Ще 2 мільйони гривень треба сьогодні попрацювати, щоб вони надійшли в місто Івано-Франківськ. Тим часом у планах підрядників ремонт ще низки доріг міста. Зокрема, найближчим часом обіцяють взятися за вулиці Сагайдачного після того, як там проведуть заміну водопроводу Федьковича та відновлення верхнього шару асфальту по Залізничній.